Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про заходи управління Держпраці для роботодавців та працівників. Актуальні питання – працевлаштування неповнолітніх, подолання нелегальної міграції та інші. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії головна інспекторка управління інспекційної діяльності Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Вікторія Капінос. Вітаю вас. Добрий день. Пані Вікторія, які повноваження і особливості на теперішній час, так у воєнний час, у управління Держпраці? Проводяться перевірки зараз чи ні? Дякую за запрошення і нагоду проговорити про професійне питання. Наша служба на даний час здійснює позапланові перевірки стосовно трьох питань. На підставах. Це перша підстава – звернення працівників про порушення трудових прав. Друге – це доручення прем'єр-міністра, зокрема, дотримання строків виплати заробітної плати по заборгованості заробітної плати. І по-третє, у разі настання нещасного випадку на виробництві. У період воєнного часу підлягають перевірці питання стосовно оформлення трудових відносин, законності припинення трудових договорів і дотримання вимог закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного часу. У разі встановлення порушень застосовуються штрафні санкції. Тобто перевірки все ж таки є. І ті питання, які були актуальні і до воєнного часу, вони залишаються зараз нині. Так, але вони обмежені вимогами закону про організацію трудових відносин. Але ж все так ми проводимо, наші повноваження здійснюються в повному обсязі. Так, зрозуміло. А які Держпрацею проводяться заходи щодо роботодавців та працівників на теперішній час щодо роз'яснення саме трудового законодавства? Наразі стартувала кампанія з 1 грудня, яка триває до 31 грудня, стосовно трудового договору «Твій пасок у безпеки у світі праці». З метою направлена вона з метою зниження рівня незадекларованої праці. Вона стосується як роботодавців, які не спішать оформлювати трудові відносини з працівниками, так і працівників, які не спішать оформлювати трудовий договір з роботодавцями. Офіційно працевлаштовуватись? Офіційно, так, вони не спішать. Тому ми роз'яснюємо, погоджуємо з роботодавцями, що працівники повинні бути легально оформленими, офіційно оформленими, що надає їм право на їх стаж та пільги щодо відпусток, щодо лікарняних і такі інші переваги та пільги, які передбачені чинним законодавством. Під час даної кампанії ми проводимо інформаційні відвідування підприємств, роботодавців. Якщо є працівники на цих підприємствах, ми роз'яснюємо також і працівникам про те, що необхідно оформлювати трудові відносини і які переваги в цьому. Тобто ми розказуємо, що трудовий договір, він в принципі повністю скріплює взаємовідносини між роботодавцем і працівником. Тобто у разі якихось додаткових там непорозумінь, або доручення роботи, яка не передбачена посадовою інструкцією, трудовий договір, в принципі, регулює ці питання. Трудовий договір буває декількох видів. Я розповім зараз про це. Звичайний трудовий договір – це трудовий договір, який безстроковий. Тобто він укладений на невизначений термін. Строковий трудовий договір, який укладений на термін, може місяць, може сезон, може 3 місяці. Трудовий договір з нефіксованим робочим часом. Це нова форма трудового договору, коли роботодавець може залучити працівника на певний термін, на певні роботи. При цьому працівник має право працювати іще на іншому підприємстві. І четверта форма трудових відносин – це дистанційна робота та надомна робота. Тобто ці всі форми трудових договорів урегульовані на рівні трудового законодавства. Якщо трудовий договір укладений, він вважається чинним з моменту його підписання.
і всі пільги розповсюджуються на працівника і роботодавця. Це можна так порівняти, як рівень безпеки в автомобілі. Так, і певна гарантія. Гарантія виконання трудового договору і дотримання законодавства. При укладенні трудового договору громадянин надає, як завжди, паспорт або документ, що посвідчує особу. Надає трудову книжку, якщо вона в нього зберіглася або мається. Так як період воєнного часу, не всі мають на руках трудові книжки, може в когось вона загубилася або втрачена при переїзді. Так. Тому працівник, це не є перешкодою для працевлаштування на роботу, тому працівник може отримати довідки з реєстру застрахованих осіб. Вони називаються ОК-5, ОК-7. Де видно повністю всі трудові відносини працівника за весь його період трудової діяльності. Тобто, якщо я хочу зупинитись на цьому, бувають такі на практиці питання, коли звертаються працівники і запитують, що нас не хочуть оформлювати на роботу через відсутність трудової книжки. Тобто, відсутність трудової книжки не є перешкодою для працевлаштування. Роботодавець отримує від працівника такі довідки, і на підставі цих довідок в електронному вигляді формує електронну трудову книжку, і в цій книжці робить запис, і це не є перешкодою. Також роботодавець може передбачити, передбачених законодавством виді, отримувати документ про освіту, спеціальність або кваліфікацію, довідку про стан здоров'я або військовий квиток. В інших випадках інші документи. Це, наприклад, може бути як довідка про несудимість. У деяких випадках деякі підприємства вимагають такі довідки. Який алгоритм оформлення трудових відносин між працівником і роботодавцем? Зараз я зараз вам розповім. Працівник пише заяву про прийняття на роботу. Надає паспорт, як я вже сказала, свій ІНН і за потребу документи, які я перелічила раніше. Потім роботодавець видає наказ про оформлення трудових відносин, ознайомлює з цим наказом працівника і направляє повідомлення до Державної податкової служби про прийняття працівника на роботу. День відправлення повідомлення до Державної податкової служби є днем початку страхового трудового стажу. Тобто, якщо буває так, що працівники не знають, коли дата початку їх трудової діяльності, вони вважають, що це тільки дата наказу, але наказ оформлюється на день або два раніше, ніж відправляється повідомлення до Державної податкової служби. Тобто, трудовий договір – це гарантія працівника і гарантія роботодавцю. Так. Розуміла. Пані Вікторія, а які найчастіше питання надходять до Держпраці? Можливо, є такі, чи можуть відмовити у прийнятті на роботу кандидату, який не має реєстрації місця проживання, що зараз нині актуально під час воєнного стану? Так, це питання дуже актуальне на даний час. Багато роботодавців сумніваються, чи можна оформлювати таких працівників на роботу. Відмовити не можна, тому що законодавством не передбачено вимагати від працівника наявність реєстрації місця проживання. Це не є перешкодою для оформлення трудових відносин. Так. І ще також цікавить питання щодо мобілізованих. Чи можливо звільнити мобілізовану людину за власним бажанням? Бо бувають і такі випадки, коли людина на війні, так вона пішла захищати нашу батьківщину, а звільнитись треба хоче. Так, законодавством не передбачено таких умов звільнення мобілізованих працівників, тому що на них розповсюджуються гарантії, передбачені Кодексом законів про працю. Але ж все-таки, якщо працівник, який мобілізований, звернувся з власною заявою особистою і написав про те, що він хоче звільнитися за власним бажанням, такі можливості є. Тобто роботодавець нічого не порушує, якщо він отримує особисту заяву від мобілізованого працівника.
Так, тобто все в силі, все можна. Можна, так. Так. Пані Вікторія, всі говорять зараз про ментальне здоров'я, ми бачимо і білборди з такими термінами всюди. Як Держпраця долучена до цієї програми, кампанії, що таке взагалі ментальне здоров'я і що входить до нього в рамках саме Держпраці? Так, є така комунікаційна кампанія, всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». І Держпраці приєднались до неї в повному обсязі, долучились органи Держпраці. Ментальне здоров'я – це нове поняття. В принципі, воно існувало, просто ніхто на нього так особливо не звертав увагу. Це стан щастя та добробуту людини, коли вона може працювати, реалізувати свої творчі здібності і протистояти життєвим стресам. Тобто це непомітний водночас такий головний двигун людини, що дозволяє не лише повноцінно жити, а й ефективно функціонувати у суспільстві. Тобто в умовах воєнного часу та в умовах на теперішній час, які склалися, багато працівників виїхали за кордон, рятуючись від воєнних дій. Працівники, які залишились і працюють, потрібно піклуватись про їх ментальне здоров'я, організувати на підприємствах роботодавцями умови для підтримки таких працівників. Наприклад, хтось, у когось в сім'ї сталося там, що хтось пішов захищати країну і не повернувся. Тому ця людина не може повноцінно працювати і думати про роботу, а їй потрібен якийсь час для того, щоб підтримати. На підприємствах зараз це міжнародна така практика, запроваджуються такі методи підтримки, психоемоціональної підтримки робота людини. Робота з психологами. Да. Вводять в штат психологів, які допомагають. Може, серед колективу є така людина, якій довіряють і можуть розповісти про такі якісь певні життєві ситуації. Що таке ментально здорова людина? Це та, що готова працювати, розуміє свої емоційні стани. Вона відкрита до навчання, вона відкрита до людей, вона приймає незалежні рішення і вона отримує, в принципі, задоволення від життя. І від роботи в першу чергу. І від роботи в першу чергу також. Пані Вікторія, що повинні знати діти, які будуть працевлаштовуватись на роботу, і їх батьки? Можливо, якісь норми законодавства має дотримуватись роботодавець, який приймає цих дітей на роботу і про які багато хто забуває? Справді, період канікул наразі в нас, і багато яких дітей, студентів, які хочуть отримати свої власні кошти, то вони можуть, звісно, трошки попрацювати, але при певних умовах, я зараз розповім вам. Якщо до 14 років діти взагалі не можуть працювати, а з 15 років з дозволу батьків, це повинно бути письмовий дозвіл батьків про те, що вони не заперечують, що їх дитина буде працювати. Але ж якщо вона навчається, вона повинна надати свій графік навчання. Угу. Тобто, щоб робота, яка буде на час навчання, підробіток, скажімо так, да, не буде зашкодити його навчанню. Тобто період канікул – це такий час, коли всі діти хочуть щось собі, якісь заробити, подаруночки. Да. Але вони ж теж надають документи про паспорт. Якщо немає паспорту, то свідоцтво про народження обов'язково. І документ з довідка з учбового закладу. Я зупинюсь ще на цьому. І кожен роботодавець, у якого працюють діти до 18 років, вони ведуть журнал спеціальний обліку дітей, які в них працюють. Це передбачено Кодексом законів про працю. І, звичайно, ознайомити їх з локальними документами, з графіком роботи, все, що передбачено на підприємстві. Як і для дорослого працівника. Як і для дорослого працівника, так. Пані Вікторія, чи існує в Україні проблема з нелегальними працівниками? Які, можливо, ще є напрямки, програми в роботі з тим, з якими органами ви співпрацюєте в своїй сфері?
Так, у нас є зараз це профілактична програма, яка називається умовною назвою «Мігрант». Вона стартувала з 11 грудня і триває до 22 грудня, наскільки я так пам'ятаю. Профілактичні заходи ці направлені на те, щоб працівники, які приїжджають до нашої країни та працюють у нас, були офіційно працевлаштовані. Тобто ми співпрацюємо в цьому питанні з міграційною службою, з поліцією, з податковою, з органами пенсійного фонду, що дає нам можливість при встановленні працівника, який не має посвідки на проживання, тобто не має дозволу на працевлаштування, встановити ці дані та вжити певних заходів, які передбачені законодавством. Ця проблема існувала і до воєнного часу, але трошки загострилась на сьогоднішній час, але в цьому напрямку проводиться робота, і, до речі, досить ефективно. На Дніпропетровщині наскільки гостро ця проблема є? Можливо, якісь дані по збільшенню кількості мігрантів? Ця інформація в нас розміщена на сайті. Можна ознайомитись з нею, знайти через пошук дуже легко. Там опубліковані результати нашої роботи, яка робота проводиться в цьому напрямку в цифрах, в відсотках. І там, крім того, є ще на нашому сайті запитання-відповіді, до яких можуть звертатись роботодавці, такі працівники, актуальні питання. У нас діє ще інтерактивний інспектор. Це такий сервіс, коли, наприклад, кадровик або бухгалтер не знає, як вчинити в тій або іншій ситуації. Ну, такі ситуації, наприклад, як ми з вами розбирали там по реєстрації та по звільненню мобілізованих, вони можуть засобами телефону, які розміщені в нас на сайті Південно-Східного міжнаціонального управління Держпраці, знайти через пошук легко, через Google, значить, отримати там засобами протягом доби, засобами емейл або телефоном, отримати відповідь на своє актуальне питання. Цей сервіс дуже допомагає як і роботодавцям, так і працівникам, тому можуть звертатись як і роботодавці, так і працівники. Посилання розміщені теж на сайті, там є телефони, вони функціонують не тільки в нас на Дніпропетровщині, а й по всій території України. Добре, дякую, зрозуміло. Нагадую, ми сьогодні говорили про заходи управління Держпраці для роботодавців та працівників. Актуальні питання працевлаштування неповнолітніх та подолання нелегальної міграції. В гостях нашої студії була головна інспекторка управління інспекційної діяльності Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Вікторія Капінус. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте нас сайт Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.